Ганчірки, відра та совки. Таке приладдя завжди на поготові у жителів однієї із черкаських багатоповерхівок. Через аварійну зливну систему під'їзд їхнього будинку регулярно потопає у дощовій воді. Спочатку вода збирається в коридорі, а звідти біжить прямо людям у квартири. Щоб зарадити цьому, мешканці самотужки вичерпують воду із під'їзду. Проте ситуація повторюється із кожним новим дощем, говорить Олександр Цабій. По кісточки в воді зустрічає нашу знімальну групу мешканка квартири на першому поверсі Ніна. Через нещодавній дощ під'їзд її будинку перетворився на невелике озеро. Отак у нас після кожного дощу, хоч маленький, хоч великий дощ, більше затопляє. Оце йде з цієї вагітної лінії. Жінка переповідає, потопом в під'їзді справа не завершується, бо навіть через високі пороги вода йде до квартир. Хоч маленький дощ, хоч великий дощ, тут постійно калюжа, а з кожним разом це все Ускладнюється, тому що воно ж все більше і більше ламається, а ремонтувати ніхто не хоче. Під час нещодавньої зливи воду, яка бігла фонтаном зі зламаної зливної системи, намагались зупинити усім поверхом. Тут був взагалі ужас, ужас взагалі. Нас тут 6 чоловік черпало, ми не вспівали цю воду вичерпувати. Воно лилося за поріг, у квартиру і туди, і сюди. Надіють, нарікають люди і неодноразові звернення до СУБу. Війна з місцевими комунальниками триває років зо 5. За цей час ті кілька разів лагодили зливну систему, проте до капітального ремонту справа так і не дійшла. Ми щоразу ходимо в ЖЕК, в Соснівський СУБ, скаржимося, балакаємо, розмовляємо, нам кажуть, хорошо зробимо, і на цьому все закінчується. У Соснівському СУБі, за яким закріплено будинок, пояснюють, критичною проблема стала лише останнім часом, тож обіцяють зливну систему полагодити до кінця місяця. Там йде пряма труба з криші, потім йде поворот, колено так називаємо. От на цьому повороті в колені забивається. Ми його хочемо переділити немножко по-другому. Попробуємо в крайньому випадку переділити. А доки комунальники обіцяють полагодити систему, люди з острахом очікують нового дощу. Олександр Цабій, Сергій Косенко, Віка, новини.